Це труба каналізаційного зливу, яка виходить у Тернопільський став. Через неї із дощовою водою залишки нафтопродуктів потрапляють у водойму, розповідає Олексій Нижегородов, який помітив пляму на ставі. Сьогодні десь от годині в 10-11 ранку вже потужний дощ пішов. Отут в районі труби лівньової з'явилась пляма на воді, видно, що це нафтопродукти, характерним запахом. Таке вже спостерігалось не раз. Минулому році, десь в травні місяці, вже тут і комісія була, і міської ради, і екологія. Навіть були правоохоронні органи. На цій території є відстійник, куди стікають каналізаційні води. Він має затримувати забруднення. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського, він працює. Забруднення оглядають працівники Держекоінспекції. Беруть проби води, щоб лабораторно підтвердити, що плівка на воді – це залишки нафтопродуктів. Тепер намагаються знайти джерело забруднення. Просто видно. Разом з інспекторами приходимо на територію ОСББ на Білецькій, 53. На місці нікого немає. Ми подивилися на Тернопільський став, подивилися, яка то пленочка. Це не є якийсь мазут чи ще щось таке. Бачимо, що це просто нафтопродукти, типу, може, бензин, соляра. По слідах дощівка, не дощівка, поверху течуть дощові води. Ми подивилися, зайшли в будиночок з гаражами. Як повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц, суттєвої шкоди навколишньому середовищу пляма такого розміру не завдасть. Сліди від дизельного палива помітили біля автомобіля, який припаркований на території ОСББ. Власника на місці не було. На даний час треба встановити власника, будемо ще завтра перевіримо. Можливо, це з гаража, бо зараз не оприділиш, дуже все близько. Ми то все переглянемо ще раз, подивимося. Ну, наймовірніший з всіх можливих випадків саме це. Тому що інших ми вже все прослідкували, більше ніяких скидів немає. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Першому.